Складна ситуація на Харківщині. Обстріли області не припиняються. Олег Синьогубов зараз з нами в ефірі, голова Харківської обласної військової адміністрації. Олеже, вітаю. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з обстрілами станом на цей момент? Бо знаю, що вчора ввечері були і вночі були. А зранку? Так, дійсно, у нас на півночі міста Харкова йшли обстріли. Зокрема, це Шевченківський район, частина Київського району. Такий житловий масив, як Олексіївка, постраждали. І постраждали виключно житлові будинки приватного сектору і, відповідно, багатоповерхівки. Вночі так само лунали обстріли, і сьогодні зранку вже так само декілька прильотів у нас було. Крім того, якщо ми йдемо на північ далі, північно-західна і північно-східна частина області, це Черкаська Лозова, це Слатине, так само у нас знаходилися під обстрілами вчора і під обстрілами знаходяться і сьогодні. Крім того, Чугуївський район так само у нас страждає від обстрілів. Ну і на сьогоднішній час у нас 6 постраждалих і, на жаль, 4 людини загинуло від дій агресора. Це в області чи в місті Харків? В цілому по області, в цілому, якщо ми беремо. Ну і по місту Харкову так само. Нещодавно звільнили з-під завалів людину, врятували, вона там постраждала. Це був приватний будинок, який було частково зруйновано від обстрілів Російської Федерації. На вашу думку, а з чим пов'язана така активізація обстрілів на Харківщині? Ну, вона насправді не припинялася, просто ворог спочатку зосереджував свою увагу на позиціях наших Збройних Сил, однак все одно у нього в завданнях є це тероризувати місцеве населення міста Харкова, тому що дійсно до нас повертається дуже велика кількість людей, починають люди відновлювати свою діяльність, там економіку десь, сплачувати податки. Тобто навіть в таких умовах намагаються налагодити своє життя. Однак це, звичайно, що невигідно ворогу, йому потрібно постійно тримати у терорі так званому наше місцеве населення. У зв'язку з цими обстрілами, чи будете ви звертатися до громадян, щоб вони або припинили повертатися, або навіть, можливо, все-таки евакуювалися з меж області? Щодо евакуації, для цього підстав у нас немає. І щодо міста Харкова, і з інших населених пунктів. Тому з цими ми заявами звертатись не будемо. А щодо перебування на вулицях, то ми постійно комунікуємо тим, що перебувати на вулицях без нагальної потреби не можна, оскільки це занадто небезпечно. І просимо, звичайно, що дослухатися до сигналів протиповітряної тривоги та небезпеки і за можливості перебувати в укриттях. Укриття, до речі, зараз використовуються харків'янами? Достатньо їх? Звичайно, так. І не припиняється. Укриття ми називаємо, звичайно, будь-які підвальні приміщення, паркінги. Також метрополітен слугує укриттям в день, наприклад. Хоча він і працює, але люди мають можливість там укритися, як тільки вони чують сигнали протиповітряної тривоги або небезпеки. Тому ми радимо до тих сигналів дослухатися і не нехтуватимемо, бо це їх життя. Олеже, яка ситуація на Ізюмському напрямку зараз в воєнному стані? Що ви можете сказати? На Ізюмському напрямку ворог постійно намагається атакувати позиції наших Збройних Сил, намагається їх прорвати, однак і вчора успіхів не мав, відійшов на раніше зайняті свої позиції, при цьому втратив велику кількість своїх солдатів та відповідно броньованої техніки. Наші Збройні Сили тримаються і намагаються не пропускати ворога до Луганської та Донецького напрямків. І розуміючи, що для ворога це стратегічно важливо. Тому тримаємо і намагаємося все зробити для того, щоб там заблокувати цей прохід. І за вашими оцінками, є ще спроби росіян захопити Харків? Чи вони зараз зайнялися утриманням позицій досягнутих? На півночі, на північно-східному напрямку Харківщини, то дійсно ворог зараз зосередив свою увагу на обороні власних позицій, тому що наші Збройні Сили намагаються вирогічно важливо. Однак наші Збройні Сили цього не дозволять, ми готові до розвитку будь-яких абсолютно подій і сценарію.
Дякую за те, що знайшли час для коментарів. Знаю, що ви зараз надзвичайно завантажені. З нами був Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. На Харківщині, ще раз повторюю, гаряче і обстріли посилилися. Далі ефір телевізійного марафону «Єдині новини» продовжить моя колега Олена Фроляк. Вона з колегами вже підготувала черговий випуск новин.